Я боюся, що ми не встигнемо. Тому давайте навіть без перерви. Да? Без перерви давайте. Значить, атака. Відомо. Н знаків гамми. Трохи більше, ніж n плюс 1, n плюс 2. Ну, n вистачить, в принципі. Да? Треба відновити початковий стан. Треба відновити початковий стан цього генератора. КГГ. Комбінувальний табель. Треба відновити початковий стан. А так полягає в чому? Перебір значення епсилон від нуля, епсилон від одиниці і так далі, епсилон від Т мінус 1, для Т якого Т. Так, ну Т епсилон від пі. Це от цей набір з трьох значень. Значення вектора сує, вони називаються індексами руху. Це індекси руху. Ну так, це навіть індекси руху. Да? Значить, перебираємо значення векторів, епсилон, ну, 1 і так далі. Да? Вплоть до числа t-1, яке ми визначимо, да? Далі. Да? Побудова системи рівнянь відбувається. Побудова системи лінійних рівнянь відносно початкового стану. Зараз побачимо, як саме її можна побудувати, цю систему. Чому вона буде системою саме лінійних рівнянь, якщо ми знаємо ці значення. Да? Ну і розв'язання її. Це і розв'язання. За допомогою відбуватися. Ми знаємо. От сутність графіка. Ну, давайте запишемо правила, за яким формується ця система рівнянь, да, що розв'язується одночасно з перебором індексів руху. Да. Значить, позначимо x, от давайте так, x індекса mu від i, да, стан LRZ R з номером ню вийде отак. Ню може бути одиницею, двійкою, одиницею. Будемо такий індекс використовувати, тому що багато там індексів буде. Будемо такий індекс, як ню використовувати для позначення номеру реєстру. Да? І буде номером такта. Далі. Сравнюємо правило, та, за яким змінюються ці стани, да, зі збільшенням. Далі позначимо це з індексом ню супровідно матрицю. Ну, значить, якщо ми вийшли до оборотного зв'язку, ну, будь-яким числом над полем з двох елементів, ну, на
нехай він там має. Такий вигляд, так? Да? Такий вигляд. Супровідновати це для нього. Це від F, а в даному випадку це з індексом ню, що рівня супровідна матриця в даному випадку означається ось таким чином. Тобто, спочатку усі рядки виписуються з однією одиницею, да, починаючи ось таку. А останні рядки формуються з коефіцієнтів ось такі. Це супровідна матриця для многочленної FX. Саме ця матриця мається на увазі, тому що він і транспонована до неї, так супровідно називається. Ну, значить, я всього ну, і величина СУ ТВРЗ РНЮ битом танці. І ще таке буде позначення дельта нюбі. І це сума. Епсіон нюбі нуля плюс епсіон нюбі і мінус один. Да, для всіх і один, два і так далі. А дельта нюбі нуля за означенням буде просто нуля. Ось що це таке? Це сумарний СУВ, да? Сумарна величина СУВу от нютового РРЗ в перших і таксах. Да? Тобто в таксі з номером 0 даний регістр сунеться на ось таку кількість позицій. Наступному, да? На ЕФСОМ нюві з одиниці, тобто за її кроків, за її таксів роботи генератора. Сумарна величина СУВу нютового регістру буде на рівні. Якщо ми це маємо, да, то можна одразу ж виписати співвідношення, яке пов'язує стан вибору з першим таксом і станом витом. Тобто основне рекурентне співвідношення для послідовності станів регістрів можна записати ось таким чином. Так, ну от цей стан регістру да, розглядається як вектор стовпець. Навіть я поставив таку стрілочку. Да? Тобто оцей вектор стовпець. Ну, якщо нарисувати регістр, то ви там редакції, да? Тут буде зберігатися вектор х, і ми його будемо да, розглядати як стовпець. Як стовпець, а не його. Якщо взяти цей стовпець, помножити на ось таку степінь супровідної матриці, поліному F. А це буде також записати? Так, тут тільки, значить. Тут не дельта, а епсилон, да. Тобто вибор з першого такці стан буде яким? Треба взяти стан там, в такці. Там. Значить, СУВ регістру є рівностійним множенню стану регістру на супровідну матрицю. Це ми повинні знати. Да? Для чого супровідна матриця повинна? Для того, щоб записувати швидко і зручно да, лінійні рекурентні співвідношення, що пов'язують стани вихідні послідовності лінійних регістрів. Да? Ну дивіться, якщо ми тут виписати вектор ось такий. Да? Допустимо, що це є стан регістру в якомусь таксі. Да? Домножимо його на цю матрицю. Що буде? Буде х1, х2 і так далі, xm-1, так, після множення. А тут що буде? А тут буде сама сума, да? З коефіцієнтами, які визначаються точками сьогодні зворотного зв'язку. Да?
останньому рядку вектору, що отримується в результаті множення. І та сума, що накопичиться в процесі, значить, суму регістру і запишеться в останню колінку. Тобто, правило просто, я вважаю, що воно буде відомо. Да? Наступний стан регістру при рівномірному русі, да, отримується з попереднього шляхом множення попереднього на супровідну матрицю. Але ми можемо на матрицю з такої степені, тому що регістр буде суватися саме з цих кроків. Да? Ну, далі, звідси чого впливає? Звідси випливає, що х нулі від і, це просто, це степінь, уже дельта від і, так? Домножити на початковий стан. Ну, тобто, застосовуючи цю рекурентну формулу, скільки там потрібно разів, так? Х нулі від і виражаючи через х нулі від і мінус 1, і так далі, доберемося там до початкового стану. І нам що треба відшукати? Оці значення, ці вектори їх існують і для кожного відповідати, і для кожного відповідати. Їх треба відшукати. Далі, за припущеннями нашими, 1 і 2, да? Знак гами лінійно залежить від стану генератору витому танцю. Тобто, ну існують такі вектори, давайте їх позначимо, аж знак гами може бути виражений, да, лінійно, як лінійно. Да, от аж один, аж два, аж три – це відомі фіксовані булові вектори, відповідно довжини. Да. Ну, для схеми, яку я рисував, да, це будуть які вектори? З єдиною одиницею, да, в останній позиції. Вектор, для якого всі координати будуть нулі, крім останньої, да, і щоб помножити його на цей вектор. Це буде самостання координата цього. Прошу пробачити, не від нуля, а від і. Ну, тобто, якщо взяти стан генератора нашого, в тому такті, так? Який визначається в стан, так? Значенням цих трьох вікторів і лінійну функцію від стану, чесно. Це буде знак гамма. Так. Ну і далі у нас є що? Ще є що? Значить, друге обмеження, так? Стосовно такої круг регістру. Значить, це ню від і теж лінійно залежить, так? Від стану відповідного. Те, що зберігається в тому такті, да, по комерції нютового регістра, лінійно залежить від стану цього регістра. Це просто значення, да, відповідної комерції. І вже замість женю взяти вектор з усіма нулями, крім одної координати, яка одиницю дає, да, то цей вектор виділить, да, з цього стану, да, одну комірочку, значення однієї комерції. Тобто, що ми отримуємо в результаті? Антон, в принципі, можна знімати там довільну кількість і будувати там функцію складнення якісь? Ну, так, звичайно. Тобто, оці H1, H2, H3 можуть бути довільними
буловими векторами. Оце вже теж може бути теж дофільними буловими векторами. Важлива лінійна залежність, так? Оцих значень від станів різних. А вигляд векторів, те, що вони там, значить, з усіма нулями, крім одної координати, ні, яка одиниця, це не ну, цих рівнянь достатньо, да? Цих рівнянь достатньо. Для того, щоб ну, побудувати атак. Будувати атак. Ну, дивіться, ось замість x1, x2, x3, і можна представити їх значення, цих векторів, да? Цього вигляду. Тобто їх виразити через початковий стан. Кожного. Тобто записати, що. Давайте зробимо це просто на прикладі. Якщо і дорівнює, наприклад, одиниці, побудуємо рівняння нашої системи лінійної. Ну, для цього значення. В нульовому таці, що ми отримуємо? H1, X1 будемо, да. H2, X2 будемо. А плюс H3, X3 будемо. Це буде гамма. Це можна це рівняння одразу виписати. Да? Далі, оці є рівняння. І щоб їх отримати, да, треба перебрати значення епсилон від нуля. Тобто зафіксувати, да, оцей індекс суму для нульового такту. Що ми отримаємо? Значить, це 1 від нуля плюс це 2 від нуля. Ну і для цієї також. Якщо ці значення ми фіксуємо, да, перебираємо, то оці це лінійно виражаються через х 0, да? А де х1, 0, х2, 0 лінійно. І ми отримуємо ще одне лінійне рівняння. Да? Тобто перше лінійне рівняння відносно оцих векторів. Компонент початкового стану. Воно в нас є. Якщо ми перебираємо значення, фіксуємо просто будь-яким чином, да, допустимим, будь-яким допустимим вектором, тобто принаймні з двома одиницями, да, оцей індекс руху, да, то ми отримуємо ще два лінійних рівняння, які пов'язують оці значення, да, зі значеннями C2, які виражаються лінійно через х. Ню від нуля. Так, далі ми можемо одразу ж записати рівняння для гамма 1. Оскільки х1 від і при равному єдиниці, взаємній єдиниці, 2, 3, можна обчислити, виходячи з цих верхніх рівнянь. Ну, тобто, х1, х ню, так, одиниці, це буде що? Значить, це ню. Це ню матриця, да? В степені дельта від нуля, епсилон від нуля, да? Епсилон від нуля, домножити на х ню від нуля. І ці значення нам відомі. Тобто можемо отримати ось ці вектори, да? Виразити їх лінійно через компоненти початкового стану. Виписати рівняння лінійне для гамма 1. Да? Використовуючи ці рівняння і знаючи вже х від одиниці, да, з попередніх виразів. Да? Ще два рівняння додати, які пов'язують між собою, ну що,
Евсюн 1, Евсюн 2 від одиниці. І щоб отримати фактично ці два додаткові рівняння, треба щоб перебрати Евсюн від одиниці. Ну, і далі так можна рухатися, тобто перебираючи послідовно значення оцих індексів руху, так, від нуля до певного числа t-1 можна отримати три t лінійних рівняння. Можна отримати систему з трьох t рівнянь. Зрозуміло, чи треба, ну, якщо не зовсім зрозуміло, да, зараз, то наступного разу на практичному занятті, да, ми це, значить, там, закріпимо. Да? Процес побудови системи складається з послідовного опробування усіх активів. Фіксуючи їх значення допустимими векторами, тобто векторами, що мають, ну, довжину не менше, ніж 2, ми можемо отримати систему лінійних рівнянь з 3 рівнянь відносно компоненту початкового стану. А сумарна довжина цих компонент дає мені число еквіваленти. Ну, тобто число невідомих у системі. Число невідомих буде n. А число рівнянь 3t, якщо взяти t приблизно чуть більше, ніж n на 3, так? То буде система з рівнянь t невідомих. Ну, або чуть-чуть з більшої кількості, тільки з більшої кількості, ніж n. Да? І вона буде мати, значить, або буде несумісною, да? Кожна така система, для кожного набору цих рухів буде своя система сформована. Так? Якщо ці значення зафіксувати, ми отримаємо систему, ну, з 3 рівнянь, від невідомих, і вона може бути або несумісною. І тоді цей набор, який ми зафіксували, да? Є недопустимим, да? Він не може реалізуватися при заданій гаммі. Да? Або система буде мати розв'язок, ну і у найкращому випадку там, значить, буде одна така система, що буде мати єдиний розв'язок. Да? І розв'язавши систему методом Гаусса, ми зможемо отримати, ну, невідомий початковий стан.